Програма «Політика» є в ефірі. Я вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Поговоримо у парламентській студії, зокрема, і про розвиток туризму. Гість нашого ефіру – Володимир Федорченко, ректор Київського університету туризму, економіки і права. Мої вам вітання. Дуже дякую. Розвиток туризму, здавалось би, чому нам говорити, а говорити потрібно, оскільки і проблем багато, і напрямків багато, і не лише в Україні, на міжнародному рівні. Тому давайте зосередимо нашу увагу саме на підсумках 2016 року, щоб зрозуміти, яким буде 2017 рік для українського туризму. Отож, яким був рік 2016 для українського туризму, чим він позначився? Для початку хотів би декілька слів сказати ось про що. Формально, декларативно в нашій країні увага до туризму, здавалось би, принципова, серйозна і перспективна. Що мається на увазі? Прийнятий закон України про туризм в 1995-му ще. Потім були зміни і доповнення в 2003 році. Зазначено, що туризм є в нашій країні невже пріоритетом? Перспективною, пріоритетною сферою економіки і національної культури. Я чого посміхаюсь, тому що, на жаль, це не виконується. Ось, світ зробив такий ривок за останні роки. Ну от уявіть собі на хвилиночку, закінчилась війна. В 50-х роках з'явилась перша інформація, з'явилась перша статистика. 50 мільйонів подорожуючих. Проскочило 50, 60, 67 років. За цей час, в минулому році, обсяги туризму склали 1 мільярд 200 мільйонів, безумовно, я округляю цю цифру, туристів, які подорожували тільки на міжнародних маршрутах. А якщо до цього додати ще внутрішній туризм, а це приблизно 1,5 мільярди, то, по суті, 45-46% населення земної кулі подорожує. Ось такі масштаби. А якщо до цього додати, що майже 1,5 трильйона надходжень в валюті в американських доларів, то уявіть собі на хвилиночку, що це просто золоті яйця. І в силу того, що ми не маємо такої розвинутої інфраструктури туристичної, ці гроші йдуть повз український бюджет? Ну, от дивіться, я зараз скажу дещо. Здавалось би, дещо робиться. І говориться. І досить активно, і багато. Сам факт те, що в минулому році, в квітні місяці, пройшли парламентські слухання. Це повинен бути солідний поштовх. Раз. Відбулись. Розробили хороші рекомендації, доручення і так далі. Але справа по фактології пробуксовує і суттєво. Конкретно. Загальна кількість туристів. Ну, туристів назвати – це умовне поняття. Тому що пересікти кордон – це ще не турист. Тобто у нас, може бути і транзитні, у нас, так? Я чого на це наголошую, тому що цифра, здавалось би, велика. 12 мільйонів. Вона, правда, зменшилась. Но тут основа – це прикордонні обміни. А ми ж держава, яка сусіди в нас, і Польща там, то-то-то-то-то. Розумієте, там дуже активні обміни йдуть. Ось, прикордонні. Але це вони фрагментальні. Вранці поїхав, ввечері вернувся. І так далі. В якихось особистих справах, до родичів і так далі. Це не дає надходження в бюджет, про який ми вже почали про це говорити. І не дивно, що ми єдина країна в світі, яка має менше всього заробітку від одного туриста. А чому так? У межах, зараз скажу, у межах приблизно біля 200 доларів на туриста. А якщо Америку взяти, біля 2000, якщо взяти Іспанію, відповідно, між іншим, Іспанія. Іспанія має за рік надходжень валютних таких, якщо їх трансформувати в гривню, то це два бюджети тільки від туризму отримує Іспанія, два бюджети українських. Уявляєте, от що таке туризм.
Тобто, ми, що безумовно, ми втрачаємо, якщо... Ми, безумовно, не використовуємо. Uh-huh. І от аналіз показує аналіз. Кількість туроператорів скорочується, турагентів скорочується, індивідуальних працівників в цій сфері, які надають послуги, екскурсійні, то скорочуються. Значить, практика світова підкреслює, що ті країни, які хочуть розвивати туристську сферу, повинна бути політична воля перших керівників країни. Це перше. І друге, повинен бути сильний, професійний, центральний орган виконавчої влади. Тобто має бути державна політика. Абсолютно вірно. Абсолютно. Ну, дуже цікава деталь. Угу. Але два слова про інше. За роки незалежності, а це четверть століття, у нас більше 10 разів проходила реорганізація центрального органу виконавчої влади. Аналога в світі немає. Тобто це той орган, який практично який управляв цією сферою. Який повинен бути штаб-квартирою розвитку туристської галузі при великій підтримці президента і Кабінету міністрів і, безумовно, Верховної Ради. А чому так відбувалося? Тому що не бачили пріоритетності в цій галузі, підпорядковуючи різним відомствам, переводячи в різні статуси, виводячи з урядових структур, роблячи окрему структуру. Дійсно, трансформацій було багато, а нічого не змінилося від того. Так, да, це абсолютно вірно. І тут можна декілька причин висловлювати. Я думаю, що в певній мірі і спрацьовує традиційність. Віддавалась перевага тяжкій промисловості. От метал – це важливо. Цвітний метал – це ще важливіше. Сільське господарство – дуже важливо. В першу чергу. Так? І забували про те, що багато країн, заробляючи на туризмі, дуже легко купує. Тобто ніхто і метал, не вірив, що економіку України може зробити розумний і розумний підхід, виважений підхід. І традиційний, системний підхід повинен бути до цієї справи. Одна деталь. Ми єдина країна в світі, яка зараз третій раз доповнює, розробляє і хоче внести в Верховну Раду закон України про туризм. Європа сформувала законодавство в сфері туризму кінець 60-х, початку 70-х. Більшість країн в цей час прийняли закони. І вони працюють до сьогоднішнього дня, і я жодної країни не знаю, яка б щось міняла, доповнювала і так далі. Це раз. Ми єдина країна, яка мала дві програми розвитку туризму. Одна до 2005 року, вона безумовно не виконана, про неї забули, і в 2002 прийняли державну програму по 2010. Вона виконана при великих зусиллях громадськості і так далі, туристської, але так, я думаю, про відсотків на 40-45, не більше. Два. Ми маємо декілька стратегій, затверджених Кабінетом міністрів. Ми маємо концепцію, затверджену Кабінетом міністрів. Концепцію розвитку туризму мається на увазі. Але все це не працює. Розумієте, таким чином формальний підхід. Відповідь на це у вас є? Чому так відбувається? Адже в цій сфері ви вже давно розумієтесь на тих проблемних моментах, відчуваєте ті саме місця, які могли б на сьогодні бути для нас важливими. І от якщо іти саме за логікою, як управляється ця сфера, то окрім того, що ми маємо відповідний департамент, Міністерство економіки, уже тепер дійшли, підпорядкували Міністерство економіки, ми маємо ще й координаційну раду з туризму при Кабінеті міністрів. Здавалось би, чого ще потрібно для того, щоб управляти цією сферою і формувати бюджетні доходи за рахунок туризму? Не відбувається. Дуже цікаво, дуже, Людмила Анатоліївна, питання по суті і дуже цікаве. Турція. Угу. Не будемо далеко ходити, наш сусід європейський. Ривок зробив такий туристській сфері, що сьогодні це дійсно реальне наповнення бюджету. Потік туристів йде з усього світу. Рівень сервісу дуже високий. Але був етап і недалекий. От ці 25 років, що ми маємо незалежності, можна ще додати 5, коли вони зароджували цю сферу. Особисто тодішній президент країни Демарель
персонально займався питаннями туризму. Там проходила Генеральна асамблея в Стамбулі Всесвітньої туристської організації. Він від першого до останнього дня приймав участь в роботі. Міністр туризму і культури в Туреччині – це почесна людина і дуже авторитетна. І отримує повну підтримку і допомогу від рівня президентського управління. Відповідно, кабінет міністрів, уряд і так далі. І вони зробили ривок, безумовно, наскільки сильний, що це міг би бути для нас взірець, еталон для того, щоб досвід. Зроблені звідти правильні ставки, визначено акценти, і на них, над цим велася робота. Людмила, то у нас от в цьому якраз сенсі абсолютно не дотягуємо дуже суттєво. Не дивлячись на те, що декілька заяв були на самому високому рівні, що треба звернути увагу на туризм. Ну, одне діло сказати, а інша справа... От ви про увагу щодо туризму, на ООН проголосили 2017 рік роком туризму. Да. Відповідно, це щось означає, значить, це питання є важливе взагалі для світової економіки. Безумовно. Це вже вдруге. Організація Об'єднаних Націй оголошує рік туризму і присвячує, і запрошує всі держави і уряди відповідні привернути особливу увагу до цієї проблеми, тому що вона економічно дуже пріоритетна, але це міждержавні стосунки, міжособисті стосунки, такі, які створюють між державами доброзичливість, тобто хороших сусідів, зближення і так далі, чого нам дуже не вистачає сьогодні, враховуючи ті обставини, які проходять на Сході, війни на Сході, безумовно. Ну, треба, щоб сьогодні в нашій країні з'явився центральний орган виконавчої влади з хорошою професійною командою і з хорошим лідером. Історія підтверджує, що, як правило, це лідери, дуже досвідчені люди. Переважно дипломати, державні діячі, які розуміють, як, де і коли поставити те чи інше питання і вміти його реалізувати в життя. Цього, на превеликий жаль, за 25 років, за виключенням одного етапу. Був один етап, у нас досить вдалий, але його теж зруйнували. Це, я маю на увазі, Державна турадміністрація України була, яку очолював Цибух Валерій Іванович, потім був послом в Греції і так далі. Оце був успіх, підйом був, а потім пішло знову на спад. Давайте, якщо робити от дійсно, як можна повернути увагу до цієї сфери? І от як ви вважаєте, якщо визначати це для пріоритетів, наприклад, на 2017 рік, оскільки ми розуміємо, 2017 рік – це рік Євробачення в Україні. Зрозуміло, буде до цього питання відповідно належна увага і зроблено певні акценти навіть на рівні державної політики і відповідних норм і положень, зокрема, і в бюджеті. Які акценти мають бути розставлені? От на що звернути увагу в першу чергу, як ви вважаєте? Чим може сьогодні Україна бути цікава тим, хто буде сюди до нас приїжджати? Я переконаний в тому, що, безумовно, Євробачення пройде на високому рівні. Ми вміємо концентрувати увагу на чомусь одному, провести, а потім, можливо, на якийсь час і забути про це. А туризм вимагає системності. Так що все буде там гаразд, це я переконаний в цьому. Але я от говорив про те, що зменшується кількість туроператорів, турагенції зменшуються. Це тривожне явище, тому що це ті люди, які повинні забезпечити притік туристів. Для нас це дуже важливо, щоб вони побачили і євро раз, і щоб саме головне, бюджет поклали певну копійку. Що стосується, це безумовно, але що стосується привабливості? 100 років назад, до революції, до 17-го року в минулому столітті, коли була ще Російська імперія, в складі якого була і Україна, Київ користувався неймовірною привабливістю для туристів. Вся Європа вважала за необхідне відвідати Київ, наскільки його полюбляли. Київ називали маленьким Парижем. Приїжджали сюди для того, щоб побути
відвідати, подивитись, поїхати і знову повернутись. В Києво-Печерську лавру пішки йшли. При Києво-Печерській лаврі був гостинний двір на 10 тисяч прихожан, де безкоштовно проживання надавалось, це в лаврі. Обіди, отам зверху церква Святого Федора, там обіди безкоштовні були. І з яким враженням відвідувачі йшли, і як вони пропагували і Київ, і Україну в цілому. Сьогодні можливості значно більше, але вони не використовуються, на превеликий жаль. Це велике державне питання, чого, де повинно… Чого не вистачає? Давайте от розберемося в питанні, чого сьогодні не вистачає. Ну, вже зрозуміло, що уваги з боку держави і державної політики, на рівні державної політики, щоб це питання розглядалося, на сьогодні, напевно, уже немає, оскільки немає відповідних результатів. Чого ще не вистачає? Не вистачає фахівців, не вистачає кадри, не вистачає правильної підготовки. Тобто це і освіта також має бути відповідна. Якщо євроінтеграція дістається до всіх галузей і сфер, то, напевно, ми маємо євроінтегруватися і в питаннях туризму. І підходи, і стандарти мають також враховуватися. Абсолютно вірно. Ви знаєте, я покладаю велику надію на першого віце-прем'єра нашої держави, це Степан Іванович Кубів. Він, по-перше, одноразово і міністр розвитку економіки і торгівлі, і він очолює координаційну раду з туризму і курортів. Ця рада формально існувала, раніше, як то говорять, і раніше. І, 20, і до незалежності були різні формати, і так. Але за останні два, можливо, навіть 2.5 роки вона не працювала. І от зовсім недавно Степан Іванович провів засідання, дуже зацікавлено, дуже професійно, відчувало, що він готувався до цієї справи. Ось, я вніс йому ряд пропозицій, він досить уважно до них віднісся. Якщо паралельні всі сили, які повинні безумовно і розуміти, і підтримувати ці ідеї, це зроблять, ми зробимо крок вперед. Які напрямки були визначені для розвитку туризму в Україні, ну, зокрема, в ході координаційної ради і тоді, коли обговорювалося це питання? Ну, питання, в першу чергу, звісно, безумовно, питання зараз стоїть професійне управління цією сферою, раз. Але я говорив і ще раз хочу наголосити, це питання пов'язане з кураторством і увагою як Кабінету міністрів, так і президента. Нам треба туди інвестиції дуже серйозні, дуже серйозні. У нас, ну, дороги, вже не хочеться про них і говорити, в поганому стані. Ну, ніби дорогами нас вже мають зайнятися. Да, є такий намір, і вже 12 мільярдів, по-моєму, на це діло виділяється. У нас дуже серйозна проблема з готельною справою. Дуже. Треба окрема програма. Окрема програма розвитку готельної справи. І отут інвестиції можуть бути дуже серйозні. І отримати ці інвестиції, туризм міг би і допомогти завдяки, скажімо, був би взаємно обмін. З одного боку, гроші від туризму надходили в державний бюджет, а державний бюджет правильно їх використовувати. Правильно використовувати і, зокрема, розвивати цю сферу. Я думаю, що все ж таки буде увага до того, що з'явиться центральний орган виконавчої влади в сфері туризму, прийдуть відповідні державницькі люди, які глибоко зацікавлені в цій галузі, дуже прибуткові, дуже корисні і дуже важливі для нашого суспільства. На цьому оптимістичному, на цій оптимістичній фразі маємо завершувати нашу програму. Володимир Федорченко, ректор Київського університету туризму, економіки і права, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за досить такі вагомі аргументи щодо важливої сфери, яка могла б допомогти українській економіці сьогодні. Спасибі. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.